Черговий робочий день на сході країни для волонтерів Полтавського батальйону небайдужих став незвичайним. В цю поїздку до Авдіївки разом з ПБНівцями поїхала команда Полтавського обласного академічного театру «Ляльок». Ви знаєте, коли в травні місяці, на початку травня, до нас звернулися волонтери батальйону небайдужих і запропонували нам цю поїздку, ми навіть не замислювалися довго, ми зразу були готові їхати і працювати, тому що там наші діти. Ми зробили все з свого боку, ми заробили кошти, ми не витрачали бюджетні кошти на поїздку. Нам допомагали і підтримували нас, і супроводжували нас волонтери батальйону небайдужих. Допомагали також нам і наші артисти, ми збирали речі для дітей, яких ми відвідували у притулку для дітей. Коли колектив, група, яка збиралася їхати, дізналися про цю поїздку, актори загорілися цим і навіть не поставало питання щодо оплати добових, чи щось люди готові були їхати так, знаючи, яке положення на зараз в Авдіївці, що там військове положення, що це не так мирно, як і у нас. Приїхавши туди, нам безумовно допомагали і військова адміністрація, комендант, і міське управління освіти, також працівники шкіл, де ми працювали, нам допомагали, в усьому сприяли. І ми готові їхати ще туди. Хай запрошують, коли це буде зручно для них, ми завжди готові їхати. Та пухкенький, такий сам на язик і проситься. А ну ж бо, діду, покуштуй. А ну ж бо, покуштую. Дітки насправді дуже потребують в таких виставах щось яскраве, емоційно, добре, корисне, бо дуже багато в них негативних емоцій. Дітей треба радувати. І саме дуже давно в нас не було професійних вистав, таких от, знаєте, дуже таких цікавих, яскравих. Буває, до нас приїздять якісь любительські постановки, якісь там гуртки самі створюють, а от такого яскравого в нас давно не було. Мене навчила ця казка, що колобок навчив всіх літати, ну і все. Ой! Дивіться, а лисиця летить! Добро, воно сильніше, ніж зло. І ще мені у Касті подобалося, що вона була дуже смішна. Перш за все для дітей, це такі радісні хвилини, які запам'ятаються. І цей настрій. Ну, ти були хворий хлопчик, сьогодні хворий. Прийшов побачити таку виставу. Дуже хотілося дітям побачити, дуже раді були. І залишиться і вчинки Колобка, і пісня Колобка. І діти будуть дуже-дуже раді від такого. Зустрічі з театром, зустрічі з героями, зустрічі з справжніми артистами. Постійно приїздимо, ми спостерігаємо, як волонтери ситуацію, там лунають вибухи, все. Місто, вони вже звикли до цього, це не нормально для людської психіки, а вони живуть своїм життям. От як діти сьогодні, вони вже причаїлися до цього, до цієї, от як ви вважаєте, ви дорослі люди? Діти причаїлися. Щось я ось бачу по своїй доньці, вона гралася на тренажерах, ми з чоловіком поруч її чекали. Почали лунати вибухи, вона підійшла до нас, стала, але вона трішки цього якось сором'язливо до цього ставиться. Свого страху, вони соромляться свого страху, багато дітей. Я говорю, цього боятися діти не треба, ну, тільки дурні не бояться, так? Якщо страшно, то треба це визнати і десь заховатися. Ну, вони вже гарно орієнтуються. Перший показ от в 6-й школі показав, і ми зрозуміли, що ми потрібні дітям. Вони просто неймовірні, дуже вічливі, дуже гарні, душевні. Ну, в общем, у нас нема слів, просто вони кричали «дякуємо, дякуємо», ми зі сльозами на очах це сприймали. Ми з задоволенням, коли нам сказали, що ми поїдемо до вас, ми з задоволенням сказали, о,
ваші посмішки, ваші щирі серця, які на вас чекали. Як Авдіївка зустріла? Авдіївка зустріла. Я хочу сказати, не відчуваю різниці на сьогодні великої, як дома. Як дома. Я дякую вам. Да. Погнали. Все, погнали. Погнали, погнали. На здивування наше, до нас підходили дорослі діти, 7, 8, 9 клас, і казали, а чому нам не привезли? Ми також хочемо подивитись виставу. Ми навіть дивилися б Колобка. І ми їм сказали, що якщо буде така нагода, і ми зможемо ще приїхати до вас, а я гадаю, що ми зможемо, ми повеземо виставу для більш дорослих дітей. І я гадаю, що вони задоволені її подивляться. Ну, Полтава. Нам не показали сказку, ми дуже хочемо, щоб 9-8 класу показали сказку. А яку казку ти хотів би побачити? Колобок. Колобок? Супер! Да. А яку казку останній раз ти бачив в театрі «Ляльок»? В театрі «Ляльок»? Я не пам'ятаю. Коли був ще в Донецькому, я її смотрел там і все. Да, останній раз ти був в Донецьку в театрі да. «Ляльок»? Так? Да? Так, да, к сожалению. Ой. Немає слів, просто це цілий букет емоцій. Перш за все, це радість, надзвичайна радість, тому що сьогодні я бачила, як радувалася ця дитина, як радувалась решта дітей. Я так сталося, що ми коли фотографувалися, я стояла між двох дівчинок і запитала, як їх звуть. Їх обох звуть Вікторіями. І я загадала собі, нехай у нас буде вже перемога нарешті, щоб ця клята війна скінчилася, щоб у нас мир був. Метений? Ага. А у печі ти печений? Печений. Ой. Ми дуже вдячні батальйону небайдужих, які запропонували нам саме цю поїздку. І ми з задоволенням прийняли це запрошення. А ще ну, неймовірно трепетно і чудово, що з нами зараз знаходиться владика Федір. Коли він працював з дітками, ну, розмовляв з дітками, то він задавав їм запитання. Вони настільки по-різному відповідали. Він навіть сам був захоплений, тому що він задавав питання такі дуже складні. І діти ніхто не повторювався, а кожен по-своєму говорив, як він відчуває цей світ. Читати ви ж вмієте добре? Так. І писати вмієте? Так. І вчитеся ще писати красиво, так? Це ви молодці. І хлопчики не ображають дівчаток, а дівчат не хлопчиків. Просто зразковий клас у вас. А ким ви хочете стати, як виростете? А ну, як тебе звати? Діма, ти ким хочеш стати? Полярний. Настя, а ти ким хочеш стати, Настя? Поліцейський. Поліцейський? Тоже поліцейський? Ну, у вас тут серйозний клас, пожежники, поліцейські. А хто хоче стати не поліцейським? Ким? Пожарник. Строїтель. Мене зовут Ігор, я хочу стати трактористом. Тракторист теж має бути фізично сильний. Я хочу принцеса стати Аліною. Мене звуть Марк, я хочу стати професором. Мене звуть Арина, я хочу водити поїзд. Головне в нашому житті, щоб стати поліцейським, принцесою, трактористом, пожежником, фермером. Професором і всім іншим треба бути людиною в першу чергу, людиною доброю. Коли ми приїхали туди, ми побачили маленьких дітей, але з дорослими очима. Це дуже важко. Дуже важко, коли маленька дитина дивиться на тебе дорослими очима, і ти розумієш, що вона побачила більше, ніж ти, доросла людина. Першу виставу ми відпрацювали в Новій Авдіївці. Ну, там видно, що були обстріли, і це все страшно на це дивитися. Але коли ми працювали в Старій Авдіївці, під час вистави я особисто подумала, що це гримить гром, чи там дощ буде, чи щось таке. Але нам потім вчителька сказала, ви не звертайте увагу, це обстріли почались. І ми, граючи виставу, дивимося на дітей, а діти сидять спокійно, вони в касці, і ми зрозуміли, що діти вже звикли до цього. Це неприродно, це ненормально, такого не може бути. Чим більше буде
таких десантів, саме творчих концертів, вистав. Діти будуть сприймати виставу і мистецтво, і ну, в душах дітей буде ну, більше радощів. Я сьогодні щаслива, що я тут, тому що це я маю бути тут, і так має бути. Актори Полтавського академічного обласного театру «Ляльок» Юрія. Що побачили і пережили ці авдіївські діти за три останніх роки свого 7-8-річного життя? В їхні серця безжально і несправедливо увірвався жах непримиримих дорослих політично-економічних конфліктів. Так неприродно і неправильно війна привчила цих хлопчиків і дівчат до своїх жорстоких правил. Але вони вірять, що дорослі, які в цих умовах створюють для них казку, обов'язково їх захистять. І добро, врешті-решт, переможе. Добро, воно сильніше, ніж зло. Добро завжди переможе війну.